Радіо, ми дуже і дуже раді вітати пані Олю Наконечну і її помічницю пані Оксану Боярчук. Дякуємо вам за те, що ви прийшли. Сьогоднішня тема нашої дискусії, тема нашого діалогу, бесіди – нововведення програми United for Ukraine і, власне, типові і звичайні помилки, які, на жаль, багато хто робить і, можливо, через необізнаність або через інші причини. Привіт, дівчата, як вас справи? Поділіться. Добрий вечір. Нас стає більше. І це дуже добре. Наступного разу може троє прийти. У вас троє працівників офісу, так? Так, нас троє працівників. У вас такого, нас місця є достатньо, якщо я піду погуляю. Загалом ми не бачились 2 тижні, і за ці 2 тижні, як сказав Мар'ян, є дійсно певні нововведення в програмі U4U, про які ви нам зараз люб'язно розкажете, а потім ми подискутуємо, напевно. Та, напевно, що я почну з того, які відбулися нововведення, а тоді Оксана розкаже про те, які помилки допускають люди при заповненні документів на програму United for Ukraine. 21 листопада було прийнято закон про те, що українці, які приїхали сюди на гуманітарному паролі, зокрема, це стосується тих людей, які приїжджають через United for Ukraine, тому що вже не так багато людей їде через Мексику, але вони також включені до того списку, якби комусь ще вдалося потрапити через мексиканський кордон, то українці мають привілейоване право працювати без дозволу на роботу. Це дуже важливо. Відразу, як тільки вони перетнули кордон, можуть приступати до праці хоч наступного дня. Для цього їм потрібно роздрукувати свою форму I-94. Це є форма, яка засвідчує про те, що вони перетнули кордон в статусі паролі, на паролі, і роботодавці зобов'язані брати той документ як підтвердження їх статусу про те, що вони можуть працювати. Це не означає, що вони не мають подавати на дозвіл на роботу, тому що дозвіл на роботу потрібен для того, щоб в першу чергу отримати Social Security номер, тому дуже важливо не відкладати все ж таки подачу на дозвіл на роботу. Це треба зробити протягом 90 днів. І ще одне нововведення, що цей дозвіл на роботу для українців буде безкоштовним. Тобто не потрібно більше робити окрему форму I-912, тобто так званий вейвер звільнення від оплати, а просто дефолтом для всіх українців ця форма дозволу на роботу є безкоштовною. Так що це дуже хороші новини, і тепер люди не будуть змушені вже чекати місяцями і думати, як себе прогодувати і як свого спонсора дуже сильно не турбувати, так. То спочатку подаються документи на дозвіл на роботу, а потім вже на Social Security. Ці документи подаються в одному пакеті. В формі подачі дозволу на роботу є пункт, де питається, чи ви хочете, щоб вам відразу присвоїли Social Security номер. Цей пункт потрібно відмітити галочкою. Тоді імміграційна служба опрацьовує документи дозволу на роботу, і після того, як вони їх опрацювали, прийняли схвальне рішення, вони передають інформацію в Social Security адміністрацію, і Social Security адміністрація виробляє цій людині також Social. Але якщо людина не має соушал, вона має лише цю форму I-94, яка може бути як дозвіл на роботу, роботодавці не будуть вимагати все-таки соушал? Чи це не буде додаткових якихось проблем? А ми якраз, власне, про це говорили перед тим, як ми йшли до вас. Тобто, ну, закон, звичайно, дуже хороший, дуже прихильний до українців, але як на то будуть дивитися роботодавці, тобто, як вони будуть нараховувати зарплату, наразі не знаю, як то буде працювати на практиці, тому що закон відносно недавній. Це вже більше відноситься до трудового законодавства. Я, чесно кажучи, не дуже компетентна в тому. Можливо, роботодавець нарахує пізніше на той соушал, який буде людині присвоєний ту зарплату, яку вона отримала до того, як вона мала соушал. Я не впевнена. Я в свою чергу почув таку інформацію про те, що коли людина от з тим новим законом йде влаштовуватися на роботу, вона може подати свої документи, цю форму I-94, як не помиляюся, і роботодавець, я, на жаль, не знаю, чи в бланку, чи в її справі, нічого не пише. А коли вона вже отримає, власне, документ Social Security, тоді вже починається якось нарахування там експеріенсу, чи я помиляюся? Чи це міф якийсь, чи це дійсно так працює?
Знову ж таки, я не знаю, який є порядок оформлення на роботу. Тобто кожен роботодавець може диктувати свої умови? Ні, не кожен роботодавець може диктувати свої умови. Просто є, ну, якщо ми говоримо про офіційне працевлаштування, тобто на форму W2, коли людину влаштовують офіційно, як говорять в Україні, на трудову книжку, і їй відраховують з зарплати відразу податки кожного періоду, там тиждень чи два тижні. Я не знаю, як відбувається цей процес оформлення. Я думаю, що роботодавець все ж таки вносить дані про людину і вносить дані про її зарплату, а пізніше, коли в людини з'являється соушал, це просто їй якось йде на її, просто на її репорт якимось таким чином. Тобто так само, як воно працює з кредитною історією, я собі то так уявляю. Uh-huh. Коли людина не має social security, але, наприклад, вона має кредитну карту, яку вона сплачує, тобто можна взяти secured credit cards, пізніше, коли в неї з'являється social, то ця вся інформація банком робиться апдейт, і вони просто додають всю цю історію до social security. Чи може бути працевлаштування на 1099 як потенційний вихід ситуації, що людина без соушала, якщо вона створить свою S-corporation і буде працювати на неї? Я думаю, що так. Так, тобто основним тут базовим є те, що людина має право працювати. А як людина вже буде працювати, тобто як це буде формально оформлено, є не суттєво. Я думаю, що якийсь компроміс завжди можна буде знайти з роботодавцем. Чудово, які ще зміни? Ми зараз будемо говорити про типові помилки, але які ще зміни, ви думаєте, будуть найближчим часом? Можливо, навіть ті самі уточнення до того, що вже були прийняли? Чи очікуєте ви, що буде якісь уточнення по тому самому social? Ну, так часто буває. Спочатку імміграційна служба видає певний закон, який є досить розмитий, і його можна трактувати по-різному, а тоді, по мірі того, як до них надходять запитання, роз'яснення, вони публікують більш розширені інструкції. Ми навіть бачили, коли з'явилась програма Uniting for Ukraine, тобто в перший день це було буквально 1-2 сторінки. Зараз ці інструкції і пояснення вже розтягнуті на 8 чи 9 категорій, де можна все дуже детально прочитати. Тому я би ще хотів, з вашого дозволу, маленьке уточнення. Скільки переважно люди чекають на свій social security, і чи, ну, не хочу запитатися прямо про клієнтів, але чи буває таке, що люди, наприклад, там розчаровуються, там такі випадки, коли занадто довго чекають і там нервують, от коли вже прийде, чи варто переживати, якось стресувати в тих моментах, чи це нормальне діло, особливо в Америці? Оксана, хочеш розказати про це? Добрий вечір. Так, я розповім про терміни очікування. Отже, для тих українців, які прибувають до Сполучених Штатів за програмою Uniting for Ukraine, з середини липня імміграційна служба анонсувала про те, що вони будуть отримувати дозвіл на роботу приблизно за один місяць з терміну подачі. Насправді, ті, хто подавали після 17 липня, в межах 3-4 тижнів і отримували свої дозволи на роботу. Незадоволеними залишилися ті люди, які прибули швидше, до 17 липня, подалися на дозвіл на роботу. Ті, хто подавалися у червні, хто подавався у травні, хто в перші дні приїхав, вони залишилися чекати набагато довше свого дозволу на роботу, і відповідно вони невдоволені. І постійно виникають питання у цих людей, чи можна подавати їм якось на пришвидшення. З однієї сторони, вони можуть телефонувати до імміграційної служби і просити пришвидшення виготовлення свого дозволу на роботу, але імміграційна служба зазвичай опирається на якісь певні вагомі причини, чому людина просить у цього пришвидшення. І получається такий невеликий конфлікт, тому що люди, які просять дозволу на роботу, зазвичай спираються на те, що вони не можуть себе прогодувати, вони повинні працювати для того, щоб отримувати дохід. Але люди, які приїжджають сюди по Uniting for Ukraine, вони приїжджають з подачі спонсора. І тоді виходить не дуже логічним просити, що я не маю що їсти, чи я не маю якихось певних доходів, щоб себе прогодувати, коли у цих людей є спонсор. Тому, зважаючи на ці фактори, імміграційна, мабуть, би що не дуже пришвидшує їхні дозволи на роботу, а вони залишаються у тих певних часових рамках, які були встановлені до липня. З липня почали люди отримувати швидше, але наразі імміграційна служба має дуже великий наплив людей і дуже багато справ вже також у них назбиралося, і вони також тепер не вкладаються у цей термін в один місяць. Бачимо, що вже з досвіду
дозвіл на роботу відтягується і займає приблизно 1.5-2 місяці отримання цього. Мабуть, в зв'язку з цим вони анонсували оцей новий закон, що люди зможуть працювати перших 90 днів без дозволу на роботу, щоб собі відтермінувати оцей час для виготовлення самого дозволу, а людина може працювати по I-94 в часі очікування свого дозволу на роботу. І не телефонувати їм і говорити, що вона не має що їсти. А ці доповнення, уточнення, вони вже вступили в дію 21 листопада, ви сказали, так? Так. Okay. А з 5 грудня можна буде подавати онлайн, тобто відкривається онлайн-подача форми I-765 дозволу на роботу для українців безкоштовно. Супер, на офіційному сайті USCIS? Так. Так. Так, супер, дякую. А тепер давайте поговоримо тоді про типові помилки, які вже ми анонсували, які все-таки помилки допускають апліканти, які заповнюють на дозвіл на роботу, на соушал і на все інше. В першу чергу хочемо розповісти про типові помилки, такі найчастіші, при заповненні форми I-134 саме на оцю програму Uniting for Ukraine. Програма не є новою, знаємо всі, що вступила в дію з 25 квітня, але ажіотаж навколо неї не спадає, постійно є бажаючі приїжджати і спонсори запрошувати. І інколи є помилки, яких допускаються в першу чергу спонсори при заповненні цієї форми I-134. Дуже важливо в цій формі уважно перечитати після заповнення, яку інформацію надаєте. Тому що є кілька ключових пунктів, які важливо зазначити правильно. Це дата народження бенефіціара, тобто того, для кого заповнюється форма, для людини з України, яку запрошують, так, за даною програмою. Важливо, щоб дата закінчення закордонного паспорта цієї людини була вказана правильно, тому що однією із обов'язкових умов даної програми є дійсний закордонний паспорт на момент в'їзду людини до Сполучених Штатів. І також дуже важливо, що бенефіціар повинен спонсору надати свій правильний, дійсний емейл, на який потім буде отримувати подальші інструкції. Найчастішим є помилка саме з емейлом, тому що будь-яку іншу інформацію особисту про бенефіціара, якщо була зазначена неправильно, бенефіціар, коли вже зі свого кабінету підтверджує правильність даних, має можливість внести певні зміни. Найважливіше – це коли був зазначений неправильно емейл. Як діяти в даній ситуації? Коли спонсор вказав емейл з помилкою, а в своєму кабінеті бачить, що його є одобрено як спонсора, тобто мав би прийти в даному випадку на емейл бенефіціару лист з подальшими інструкціями, з даними, як створити кабінет і як додати свою справу до свого кабінету, щоб продовжити. І тоді виникає така справа, що бенефіціар не отримує цих інструкцій в зв'язку з тим, що його імейл був вказаний неправильно при подачі даної форми. В даному випадку немає потреби чи якоїсь необхідності спонсору наново подавати форму на цього ж бенефіціара. Насправді ми не знаємо, як буде діяти імміграційна служба в даному випадку, але швидше за все, що при повторній подачі не буде форма одобрена, тому що є одобрена попередня, якою ніхто ніби не скористався. Тоді в такому випадку спонсор зі свого кабінету на USCIS може подати запит до імміграційної на виправлення помилки в імейл-адресі бенефіціара. Для цього з кабінету спонсора, сам спонсор, так, заходить в свої повідомлення і з випадаючого меню обирає пункт, що кейс, який уже є поданий, з номером справи, і пише повідомлення до імміграційної служби про те, що при заповненні даної форми була допущена помилка в імейл-адресі. Важливо, що в даному повідомленні до імміграційної служби потрібно вказати і імейл-адресу бенефіціара, яка була вказана у формі, і вказати правильну, на яку потрібно виправити, тобто і стару з помилкою, і нову. Але ще, що є важливим до даного повідомлення, повинен спонсор прикріпити лист
також із цією інформацією, з номером справи, з прізвищем, ім'ям бенефіціара, із оцими зазначеннями імейл-адрес правильних і неправильних, прикріпити в незатребувані докази, в спеціальне поле, яке є. Власноручно підписаний цей лист повинен бути. Тобто не якась електронна сканкопія, а повинен бенефіціар лист підписати, підвантажити його сканкопію до цього і тримати в себе, бо є ймовірність, що імміграційна може запросити оригінал цього листа, тобто що повинен спонсор після подачі тримати цей лист в себе і в випадку вимоги імміграційної служби надіслати їм поштою чи в якомусь зазначеному іншому порядку. І після цього наступає термін очікування, коли дане повідомлення подане, так, даний запит поданий, потрібно дочекатися відповіді імміграційної. Спонсор не отримує відповідь якось до свого кабінету чи якось, просто бенефіціар вже на свою правильну імейл-адресу повинен отримати повторний лист з інструкціями і з номерами справи для того, щоб мати можливість додати таку справу цю до свого кабінету і продовжити введення всіх інших даних і інформації, яка від нього потребується, для того, щоб отримати вже безпосередньо оцей travel authorization документ до в'їзду. Пані Оксано, дуже вам дякуємо. Знаєте, ви наскільки от разом так розповідаєте про імміграційну і ці різні кейси, що я скоро почну до вас проситися в офіс. Щоб, бачите, хто в нас в офісі експерт по програмі United for Ukraine. Це дуже круто. Дякую вам за таку цікаву подачу інформації. Нас є питання. Питання від постійної слухачки, яка встидається сказати, назвати себе, але тим не менш. Питання полягає в тому, що стосовно людей, які перейшли через Мексику, і цього року перше Мексику, і закінчується термін документів в березні, як я зрозумів, мабуть, наступного року, так? 23-го року. Чи можуть вони робити папери, документи по біженству, і чи є шанс, що вони отримають грін-карту? Це дуже цікаве запитання. Я думаю, що пані має на увазі не біженство, а політичний притулок. Так, я так, саме так маю таку підозру, тому що біженство – це програма, яка оформлюється за межами Сполучених Штатів, тобто люди приїжджають сюди уже біженцями. Вони мають право подавати на політичний притулок, якщо у них є підстави. Чи є в них підстави на подачу на політичний притулок, ми не знаємо, тому що вона не надала жодної інформації, та зрештою це така досить особиста інформація, яку, напевно, що не треба в прямому ефірі аналізувати. Безперечно, якщо у людей були факти переслідування в країні їх проживання, то вони мають право подати на політичний притулок, вони це повинні зробити до року перебування, тобто якщо вони прибули 16 березня, якщо я не помиляюсь, то в них є ще буквально 3 місяці, це обов'язкова умова. І якщо притулок буде схвалено, тоді через рік вони подають на зелену карту. Залежить все тільки від того, чи в них є кейс. Тобто важливо звернутися власне до вас і поговорити про це. Нагадайте, давайте нагадаємо для наших радіослухачів, всіх, хто нас буде дивитися на YouTube просторі, ваш контактний номер телефону і де вас можна знайти. Ми не закінчуємо, просто такий ремайнд на наших глядачів. 847-391-1008. І ми знаходимося в Displains на 701 Lee Street. Що би ви ще хотіли сьогодні розповісти, що ми не зачепили? Можливо, ще якісь є помилки, які допускають ваші кастомери, клієнти, або, можливо, інші новини? Або які прогнози ви думаєте, що знову-таки, знаєте, сюрпризи від імміграційної варто очікувати в новому 23-му році? Сюрпризи, вони на той сюрпризи, що ми не знаємо, чого очікувати. Але загалом мені здається, що є така досить позитивна динаміка для українців. Тобто цей закон про безкоштовні дозволи на роботу, він приємна така несподіванка. Щоправда, і до того людям схвалювали звільнення від оплати, бо ми подавали багато форм на звільнення, і імміграційна служба, в принципі, безпідставно ніколи не відмовляла. Тому сподіваємося, що будуть приємні сюрпризи. То варто продовжувати очікувати таку ж позитивну політику до завершення терміну президентства Джо Байдена? Я думаю, що це питання треба скерувати в Білий Дім. Запитатися Джо Байдена. Наразі змін ніяких не прогнозується. Тобто найближчі зміни – це перевибори президента, а потім знову ж таки Конгресу. Тому якщо зараз все відбувається в такому позитивному ключі, то так би і мало відбуватися.
напевно. Так, насправді, ну, відбувається дуже багато зустрічей з представниками Конгресу і з представниками законодавчої влади на місцевих рівнях. І дуже важливо, щоб українці, які мають можливість, які мають наслухані чи десь були запрошені на такі події, щоб вони туди ходили. Тому що наш голос мають чути. І представники влади зараз тягнуться до українців, вони хочуть почути, що нам потрібно, які в нас є проблеми. Тому надзвичайно важливо, щоб ком'юніті була активна і щоб ми доносили до них те, що нам треба. Нещодавно декілька активістів української діаспори з Чикаго, і напевно не тільки з Чикаго, їздили в Білий Дім, і вони зустрічалися були із сенаторами, і з, ну, загалом з представниками тамтешньої влади. Наскільки це важливо? Ви також вважаєте, що це може впливати на такі рішення і на такі уточнення, як є зараз? Я думаю, що там є прямий зв'язок. Я думаю, що, власне, після таких візитів потім видають отакі закони. Декілька людей, декілька активістів можуть вплинути на законопроект, який буде в користі для всього населення українського. Ну, я би сказала так, що вода камінь точить. Тобто, якщо навіть по чуть-чуть, по краплі, але воно звідусіль, воно своє робить. І я пам'ятаю... Я не пам'ятаю, чи ми вже були тоді з Оксаною в Польщі, тому що ми провели там фактично місяць, коли приїхав, ні, ми вже були тут, коли приїхав Джо Байден з візитом до Польщі, буквально ми ще говорили, що щось буде. І через тиждень фактично оголосили про United for Ukraine. То він поїхав туди подивитися, зустрітися з тими самими представниками влади, подивитися на біженців на кордонах. І це було те, що спонукало його, власне, до того, щоб прийняти цей закон і спростити дорогу для українців в Сполучені Штати. Погоджуюся з Дмитром. І знаєте, це дуже круто те, що наша позиція – бажання говорити про свої права і закликати американську владу ще більше допомагати нашим співгромадянам, вона увінчується успіхом. Звісно, не завжди, деколи треба бути наполегливішим, але будемо сподіватися, що ще дуже багато цікавих речей і, можливо, поступок американське законодавство зробить для нас. Чи були в історії, можливо, ви пригадуєте, для... бо ми знаємо, що були різні хвилі напливу різних емігрантів, але чи на вашій адвокатській практиці, чи були якісь такі поступки щодо інших національностей або за останні там 10-20 років в американському законодавстві, як зараз на 2022 рік, в новому десятилітті? Я не можу сказати конкретно в якому році і чим це було зумовлено, але звичайно, що було. Тобто така програма, як TPS, така програма, як гуманітарний пароль, вона не створена спеціально для українців. Так само це багато людей думає, що це було щось таке, що було створено спеціально для українців. Ні. Алгоритм був створений для українців, United for Ukraine, подача онлайн. Але саме явище гуманітарного паролю і там при Protected Status, воно старе, воно діє стільки, скільки діє міграційне право в Сполучених Штатах. Такі поступки, такі якісь спрощені шляхи перетину кордону історично надаються країнам, в яких є певна гуманітарна криза. То класично це війна, на жаль, так як сталося в Україні, але також це може бути землетрус, це може бути повінь. Будь-де, де є гуманітарна криза, Сполучені Штати завжди відкривають свої двері для того, щоб люди могли сюди приїхати в такому не статусі біженця, але в спрощеному режимі через гуманітарний пароль. Це робило з Кубою, це робилося з Афганістаном буквально нещодавно. Тобто таких кейсів є чимало. Дякуємо вам за те, що ви поділилися з нами такою цінною і важливою інформацією. Дорогі друзі, можливо, ще хтось має запитання до наших чарівних гостей, тому що, я думаю, імміграційне питання одне з найтоповіших, і воно завжди актуальне. Ще раз нагадую, що сьогодні ми дискутуємо про нововведення програми United for Ukraine, про типові помилки, які, на жаль, багато хто робить. Це не є смертельно, сподіваємося, але вони є частими, тому що ми є всі люди. Дмитре, чи є у вас ще якісь запитання? На завершення запитаю, знаємо, що наближаються свята, різдвяні, новорічні. Чи плануєте ви працювати під час свят, чи будете їхати у відпустку, і з якого моменту вас не можна буде турбувати вже? Бо наша Христина буде працювати навіть на Різдво. Вона казала, що я бажаю це радіо. Я думаю, що ми ще не вирішили. Насправді, я якось не усвідомила, що то вже грудень сьогодні. І однозначно на Різдво працювати ми не будемо. Якщо так, відпустка. Заодно поділіться. Я не планую, Оксана. Поділіться, чи буває в еміграційних адвокатів відпустка взагалі в житті? Ну так.
Чи ваш щільний графік дозволяє якось трошки випасти з життя і полежати на сонечку в Мексиці або десь в якійсь Домінікані? З комп'ютером. З комп'ютером, так. Це залежить від того, як організована робота, тому що якщо це є велика адвокатська фірма, де є багато адвокатів, то звичайно, що коли людина йде в відпустку, то завжди є люди, які будуть вести її справи. А якщо це маленький офіс, так як в нас, то ну, це планування вже особисто. Тобто потрібно спланувати так, щоб не було жодних emergency, які все одно виникають. Але, звичайно, це не кримінальне право. Кримінальні адвокати доступні 24 години, 7 днів в тиждень на своєму мобільному, тому що, ну, якщо імміграційні справи можна ще якимось чином спланувати, то люди переважно не планують, коли їх арештують або коли їх треба довитягати. Так що в нас відносно спокійно. Дякуємо вам ще раз і ще раз. Хочу нагадати для наших шановних радіослухачів, глядачів, хто нас буде дивитися. Сьогодні у нас у всіх була пані Оля Наконечна та пані Оксана Боярчук. Дякуємо вам ще раз. Ми говорили про нововведення програми United for Ukraine. Щось мені підказує, що ще такі регулярні часті візити. Я думаю, що скоро всім будуть роздавати грін-карти і будемо сподіватися, що найбільше. І такі... знаєте, кроки, жести доброї волі, але хороші, дійсно, жести доброї волі. Нагадайте, будь ласка, для наших радіослухачів, глядачів, хто нас дивиться, ми в описі під цим відео залишимо посилання, як завжди, на контакти пані Олі, на її офіс. Нагадайте, будь ласка, ще раз свої контакти, щоб ми, наші слухачі, хто нас слухає, бо нас слухає багато, особливо, коли ви приходите, повірте мені, кажуть, коли буде пані Оля Наконечна, де вас можна знайти? Нас можна знайти в Desplains за адресою 701 Lee Street, офіс 610, і наш офісний номер телефону 847-391-1008.